тут зі Львова надіслали ялинкові іграшки, адвент-календар, крафтові вироби з вишивкою на ялинку, прикраси, флористика, ручної роботи. У холі торгівельного центру організували благодійну ярмарку. Тут виставили ялинкові іграшки, які можна розмалювати власноруч, прикраси, свічки та солодощі. Організаторка заходу Ольга Тимошенко каже, збирають гроші на автомобіль для бойових медиків. Ціна однієї машини – 180 тисяч гривень. На даний час ми збираємо на одну машину, але сьогодні вже прийшло мені повідомлення про розбитий військовий бус. Думаю, що якщо вдасться назбирати одну, відкрию збір на другу машину. На даний час збори йдуть дуже важко. Люди чесно виснажені фінансово, ті, хто донатять, але все ж таки ми надіємося, що якнайшвидше закриємо цей дуже потрібний збір. Тернополянка Яна Колеснік доєдналася до ярмарки. Для себе обрала підвіску. Дівчина каже, ціна такої – 250 гривень. Вона досить така символічна, з жовто-блакитними квітами. Дуже приємно, що ці кошти підуть на збір на автівку для наших військових, що їм допоможе. Під час благодійного ярмарку зібрали 18 440 гривень, розповіла Ольга Тимошенко. За її словами, збір на авто продовжують. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.